Карпов наносить йому удари по голові, втул. Він закривавлений на камеру, все це зафіксовано. Цим людям дають 2 роки умови, не пускають. І як це можна назвати правосуддя? Але головне, що ті попереди, такі чмаренко, вони визнані не для прочесних, їх заплановували звільнити, але завдяки тому, що судова система зберігла оцю кругову поруку, вона захистила їх і продовжила, як антоміни, тобто.